50 мільярдів євро – це добре, але замало. Так, очільник бюджетного комітету Європарламенту Йоган ван Овердвельт оцінює європейський план фінансування України, ухвалений 1 лютого. Цими коштами не вдасться задовольнити цивільні потреби нашої держави в повній мірі, написав політик у своєму блозі. Чим він керувався при розрахунках та які ще способи розглядають закордонні партнери, щоб закрити дефіцит бюджету, дивіться далі. Дефіцит у 22 мільярди євро на 4 роки нарахував європейський політик Йоган ван Оверсвельт, який очолює бюджетний комітет Європейського парламенту. Він узяв до уваги щомісячну потребу України у 3 мільярди євро на невійськові потреби, а також домовленість між ЄС та США порівно ділити нестачу. Згідно з ухваленим на саміті у Брюсселі фінансовим пакетом, Україна щорічно буде отримувати замість 18 мільярдів євро близько 12,5. Важливе застереження полягає в тому, що наведений вище розрахунок є мінімальним, бо оцінка українського уряду в 36 мільярдів євро щорічних цивільних потреб є мінімальною. Ще важливіше застереження – американці мають подолати труднощі і взяти на себе частину дефіциту бюджету України. Але станом на сьогодні це викликає сумніви, бо республіканці в потворній боротьбі з прийомами нижче пояса перехопили плани Байдена підтримати Україну, що призвело до повного партійного тупику. Ухвалені в ЄС 50 мільярдів євро поки що залишаються єдиним прогнозованим джерелом поповнення українського бюджету з-за кордону на найближчі роки. За підрахунками Кабміну, загальний обсяг необхідного іноземного вливання становить 42 мільярди доларів. Київ розраховує отримати кошти від Сполучених Штатів Америки, Міжнародного валютного фонду та інших закордонних партнерів. А у разі їх відсутності буде змушений урізати програми фінансування, пояснює народна депутатка Леся Забуранна. Ми розраховували на допомогу тих же партнерів, що було в минулому році. Це Сполучені Штати Америки, це Міжнародний валютний фонд, це ЄС. Зараз ми бачимо погодження від Європейського Союзу, але не 18 мільярдів, як було минулорічно, тобто воно менше. І, на жаль, поки що ви бачите, що не відбувається підтвердження нашої допомоги від Сполучених Штатів. Якщо в нас грошей не буде вистачати, якщо в нас не буде підтвердження від іноземних партнерів, то почнуться, що робити, секвестр бюджету по всім іншим видаткам, які є незахищені. Тобто це мінус всі програми відновлення, це мінус програми підтримки бізнесу, тобто все те, що не стосується, умовно, давайте так, всіх виплат. Захід робить недостатньо для допомоги Києву. Про це говорили депутати Європарламенту цього тижня у Страсбурзі. Там відбулися дебати про потребу непохитної підтримки України після 2 років повномасштабного вторгнення Росії. Одним зі способів може бути використання російських заморожених активів, каже євродепутат з Польщі Володимир Цимошевич. Він наполягає на повній конфіскації коштів замість передачі від них прибутків, як це поки що планує зробити ЄС. Політика опортуністичних лідерів триває через захист заморожених активів агресора від конфіскації і їх використання для підтримки жертви. Це ганьба, що замість конфіскації російських активів політичні лідери вигадують оманливі формули, як запропонувати Україні невеличку частку того, що можна дати. Ганьба, що американський конгрес блокує необхідні поставки зброї та амуніції, зраджуючи українських солдатів перед посиленим тиском Росії. Знову в історії маємо вибір між законом і миром з одного боку та ганьбою і війною з іншого. Країни Великої Сімки та ЄС також розглядають варіант використати знерухомлені активи російського Центробанку як заставу, випустивши боргові зобов'язання для відновлення України. Таку ініціативу просуває Бельгія. Проте єдиного рішення щодо їх використання саме на поточні потреби Києва серед лідерів Заходу немає. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».